вийшов із тіні мрій, заклятий ворог мій навіки поселився у душі моїй живій. Та коли мав піти перстенем золотим, обручив мене собою та вічар не захистив. Шановні слухачі, на радіо 49 «Паралель» Ірина Пьостра. І сьогодні до нас у студію завітала неймовірна талановита гостя. Українська співачка, громадський діяч, заслужена артистка України Анастасія Приходько. Вітаю, Анастасія. Доброго ранку. Ви займаєтесь музикою 25 років, з яких 11 провели на сцені. А чи пам'ятаєте, як все починалося? Хто першим виявив ваші здібності і хто відвів до музичної школи? Все вийшло раптово. З дитинства, десь у першому вже класі, коли пройшов там перші півроку, зрозуміло, що в мене зовсім немає хисту та якоїсь цікавості до математики і всього остального, як то кажуть. Тому мене перевели до брата, брат мене старший, в музичну школу імені Лисенка, де мені обрали фах флейта. Це був перший мій фах, якому я віддала 7 років. От, врешті-решт, потім все змінювалось, потім додалося фортепіано, диригентсько-хоровий, гітара. І нарешті-решт, па-пам, треба ж поступати кудись. І мама сказала, ну, поступай до музичного інституту імені Глієра по фаху народний вокал. От. І саме отак от потроху, там обираючи різні інструменти, відчуваю, можу, не можу, хочу, не хочу, і дійшли до того, що я ще й співати вмію. От тому з 15 років вже, можна так сказати, плідно почала вивчати напрямки вокалу. А загалом на скількох музичних інструментах граєте? На 5. На 5. Так.
Знаю, у вас багато хобі. Це і шахи, і тайський бокс, і стрільба. Також чула про заняття кінним спортом. Як встигаєте усе поєднувати? Трохи вже застаріла інформація. От, Вікіпедія не змінюється. Кінним спортом я займалася ще до того, як почала співати. Це дійсно мені дуже подобалося їздити на ВДНХ. Спілкування з лошадьми – це, ну, якось таке неймовірне відчуття, але після травми я впала з лошаді, коли вона прогулювалась, як це кажуть, рисью. От, і потім я просто почала лякатися їх. Я злякалася тим, що коли вона може побігти галопом, я можу впасти, можу там забитися. І все, мене як от відштовхнуло, і більше я на лошадь не сідала. От, тайський бокс – це було трохи зовсім раніше, це було у віці 15-16 років. Шахи по цей час я дуже люблю. Це таке одне з моїх розслабляючих таких... Для мозку. Да. Я дуже люблю з чоловіком пограти, не тільки в шахи, а ще й в нарди. Люблю. От. А взагалі зараз моє улюблене хобі – так це готувати для своєї сім'ї. Це саме от на першому місці. Я це дуже люблю, і це для мене як медитація така маленька. Справжнє жіноче заняття. Так. А як відновлювати сили при такому насиченому темпі життя? Ну, навіть так сходу вам не відповім, але коли є хвилинка просто полежати і нічого не робити, то так я це роблю. Тому що зараз такі будні, що працюю от понеділок, вторник, з понеділка по п'ятницю, а вихідний є, але вихідний в мене двоє дітей. Теж не виходить, це в кого як вихідний, а у мами немає їх. Тому дійсно, коли є можливість просто відпочити, полежати, там, почитати, підготуватися до понеділка, то так. Анастасія, якби ви не стала співачкою, чим би тоді займалася? Думали про це? От тоді я не думала про це. Зараз я можу сказати, якби б не було, то в мене був, напевно, ресторан. Бо я дуже люблю, ще раз наголошую, я дуже люблю готувати. Ще 5 років тому я не замислювалася, що в моєму житті буде так багато політики. Яка вже просто мене затягнула до того, що я просто вже вникаю в все, що відбувається в державі, вже не просто так говорячи, а вже по якихось цифрах, якихось економічних напрямках. Так? От зараз мені цей напрямок хочеться розвивати, даби допомагати людям, бо я вже 5 років їм допомагаю, ще хочеться ще більше на державному рівні допомагати. Зараз так. Що буде потім, я не знаю, але музика, вона була в першу чергу в моєму житті, вона завжди мені подобалась, і, напевно, 100% я була б музикантом, якби не всі події, які в житті в нас є. Широку популярність ви здобули після Євробачення. Як вам вдалося право вибрати представляти Росію з україномовною піснею? Це було вкрай складно. Ми коли подавали заявку з приводу того, що мене дискваліфікували в українському національному відборі за порушення там таймінгу чи ще щось, хоча причина зовсім іншому, як я знаю. Але ну, моя жага була все ж таки в першу чергу представити Україну в незалежності від того, де я перемогла. Перемогла я тоді в Росії. На жаль, не склалося, тому пісню я сказала, що вона буде виконуватися двома мовами. Був величезний скандал. Ну, ніхто не хотів цього, звичайно. І було дуже багато питань з приводу того, чому це українка має представляти Росію, де ще й з половиною своєї пісні. Отак, з приспівом на українському. У мене вже війна з ними з 2009 року, тому все в порядку. Минулого року вам присвоїли звання заслуженого артиста України. Так. Пам'ятаєте своє відчуття у той момент? Я можу зразу відверто сказати. Для мене просто, коли от щось вручають, якось відзначають, мені так незвично, бо я не роблю це для того, щоб щось отримати. Я це роблю, тому що я це люблю. Я це роблю з душею. От. І коли мені сказали, що... Анастасія, прийдіть, будь ласка, до Міністерства культури, ми хочемо вам вручити звання заслуженої артистки України. Я думаю, з чого це? А потім починаю замислюватися, так, я вже 10 років на сцені. Так, приємно, але трохи сором'язливо, дійсно. Ну, ніякого. Да, так, так. Цей статус що змінив у вашому житті? Ні. Анастасія, зараз на вашому рахунку 2 студійних альбоми. Так. А наступного року має вийти 3-й, україномовний. Розкажіть про нього, будь ласка, більш детально, скільки композицій до нього увійде і що вас надихає на його створення?
надихнула мене на його створення 15-й рік, коли я вирішила для себе, що якщо країна змінюється, то і якщо також змінювати країну, починай з себе. Я зовсім не знаю української мови. Мені дуже складно розмовляти українською мовою. Дуже багато речей, і коли люди до мене звертаються, просто не розуміючи, коли я особливо дуже багато слів. Я вирішила для себе, що я хочу також бути причетною до створення своєї батьківщини і держави, і я почала її вивчати по підручниках з викладачем, читаючи вірші Ліни Костенко, і почала створювати власну музику, власні вірші. І тому для мене це, напевно, найбільше досягнення – зробити те, що я ніколи не робила, і я їм дуже пишаюся. Тому ми дуже плідно над ним працюємо вже третій рік. І до цього я також ніколи не писала в такому обсязі, бо були пісні там «Любіла», «Заждалась». Але от так працювати в цьому напрямку складно, і тому я хочу наприкінці 19-го року його вже презентувати, як і обіцяла. Знаєте, на даний момент ваша українська ідеальна. Вам ні про що боятися. Ні, ви навіть не розумієте, як в мене зараз мозок працює. Анастасія, на початку жовтня вийшов ваш новий кліп «Саме той», присвячений вашому чоловікові. Його образ у відео втілив музикант та ведучий Олександр Лірчук. А чи плануєте колись задіяти у зйомках безпосередньо вашого чоловіка? Ні, він зовсім мене не публічна особа, йому не подобається, щоб він десь був. Тому, як бачите, у кліпі грає Олександр Лирчук, а не мій чоловік. У вас двоє дітей. Хтось із них вже проявляє вокальні здібності? Да, старша донька, мене це дуже лякає. Тобто ви, якщо вона вирішить стати артисткою, ви будете її відмовляти чи навпаки підтримаєте? У мене немає виходу, мене тільки є можливість її підтримати. Я не буду, звісно, відмовляти, бо так і ламається людське життя, коли батьки хочуть втілювати за рахунок себе мрії в дітей, а їм це зовсім, може, навіть не імпонує, вони це не вміють, а вони намисно це роблять і роблять і роблять. Тому, якщо, на жаль, вона вибере спів, то мені залишається тільки їй все розповісти, як воно робиться, але мені б дуже не хотілося. Тим паче, я бачу, проявляти себе в нашій державі і бути активним у створенні не дуже гарно обертається до людей. Не такі ми вже і вільні, як про це кажуть, не такі ми вже демократичні. Тому, якщо вона хоче себе реалізувати десь в іншій державі в цьому плані, то будь ласка. В цій державі я знаю, що вона мене дуже відверта, щира, і вона буде проштовхувати те, що їй подобається, а вона, напевно, буде як мати боротися з неформатом. А я не хочу цього. Менше місяця назад ви заявили про свій відхід зі сцени. Так. Як довго до цього йшли і що вас підштовхнуло на такий крок? Втомилося чути від людей, що я не формат, і розуміючи, що музика, вона не має форматності. Музика – це творчість. Творчість – це те, що пропонується людьми. І я вважаю, що за 10 років це навіть дуже смішно чути від людей, від радійників, від усіх, що там є не формат. А боротися заради чого? Я не бачу боротися. Що змінити сенсу себе, піти в попсу, співати пісні, які ми зараз чуємо і бачимо, який формат нам навіюють в плані музиці. На жаль, дуже прямолінійна ця лінія напрямку музики, і я бачу, що дуже багато молодих, талановитих людей, які хочуть і пропонують свою музику, але, на жаль, я не буду боротися з тими людьми, які тоді зовсім нічого не розуміють в музиці, тому що це дуже, дуже складний процес написання музики, написання тексту і все таке інше. Але я розумію, що якщо ти співаєш попсу, якщо ти бігаєш в труселях, як це зараз модно, танцюєш тверк, то тоді ти форматний. Але я драматична актриса, в мене немає веселих пісень, так, і я просто їх не вмію співати. Але, наприклад, Тамарі Горцетелі, не треба говорити, що вона не формат, вона співає такі пісні. Алла Борисівна Пугачова, в неї дуже великий набір саме сумних пісень, які її зробили Алла Борисівна Пугачова. Що, на жаль, я не можу про таких артистів сказати в нашій державі, бо, на жаль, навіюють постійно якісь веселощі.
і людям просто не залишається вибору, щоб це слухати. І от ми можемо, звісно, про це дуже багато говорити, але вирішити для себе піти зі сцени мені не було складно, тому що я готувала десь рік. І підводила себе до цього психологічно, морально, бо дуже, звичайно, складно покинути музику, яку ти віддав 20 років. Але мені краще зберегти своє обличчя як музиканта, бути перед собою чесною і не змінювати себе. Бо це дійсно, якщо ти зраджуєш себе, як потім жити з самим собою? А для мене це було дуже важливо. Тому і є таке рішення. Так, це буде нечесно. Так. А як родина і ваші шанувальники сприйняли таку новину? Дуже погано. Дуже погано. І, як говориться у вірші Тараса Григоровича Шевченко, боріться побороти, але то не той випадок. Тому дуже багато людей дзвонили, писали, і навіщо ти це зробила? Ти розумієш, що кожен день в артиста він на рахунку, тому що якось випадаєш, а потім дуже складно зайти. Я кажу, якщо я хочу, я зайду. Але це знов зраджувати себе. Тому в мене були вже дуже величезні плани, які в мене були розписані. А потім я зрозуміла, що я ще не все зробила для людей. Ще мені тут не сказали, що я не формат, що я дуже багато хороших справ люблю. Я хочу це теж почути. Так, до речі, про хороші справи. Анастасія, ви є співзасновницею громадського руху «Вимагаю змін». Так. Можете підбити деякі підсумки своєї роботи та окреслити плани на майбутнє? На жаль, я передала повністю цей рух Андрію Гергерту, який повністю зараз їм займається. Це командир батальйону «Арата» з позивним «Червень». От, також права рука Дмитро Яроша, вони всі разом. От, і ми зробили головне. Ми заснували цей рух, ми об'єднали людей, ми почали спілкуватися з людьми саме з Західної України. Це Львів, це Стрий, це Новий Роздол, ми поїхали туди. Ми об'єднували людей, долучилися до нас Азов, Херсон, Харків, Одеса. Дуже багато людей почали долучатися. Вони вже почали приїжджати до мене до суди проти адміністрації президента, який, на жаль, в мене ще триваються судові засідання проти порушення прав людини. От. І коли я вирішила для себе зовсім інший вектор, я цей рух створювала з людьми, і цей рух повинен залишитися з людьми, і ні в якому разі я не використовувала його для того, щоб потім якось його поєднати з політикою. Тому це залишається душа, напевно, моя, тому що з такою великою любов'ю і працею ми і створювали цей рух, але він в надійних руках, і я 100% впевнена, що з ним буде все в порядку. Дякую вам за це. І на завершення, ким ви бачите себе через 10 років? Я дуже люблю це питання. Я не Господь Бог. Я не можу знати, що мені там намальовано на моїй долі. Але можливо, є якісь мрії? Я хочу ще одну дитину. Я хочу, щоб в мене було троє. Хлопчика чи дівчинку? А в мене вже всі є. В мене і хлопчик, і дівчинка. Так, спочатку просто у вас були побоювання щодо дівчинки. Да, побоювання потім щодо хлопчика. Але тепер в мене є всі, хлопчик і дівчинка. Тому, хто Бог дасть, то дякувати Богу. От хочеться мені ще. Обов'язково хочу весілля. Я хочу білу сукню. От є справжня в мене така жіноча мрія. Так. І 100% знаю, що я буду боротися за те, щоб в моїй душі був спокій. Бо стільки за 5 років, скільки я віддала, трохи так рве мою душу на шматки і хочеться якоїсь цілісності. Ну і, звичайно, я бачу себе людиною, яка налагодить діалог з людьми, яка буде відчувати, слухати, розуміти. Дуже хочеться дійсно... Мрійник такий, да, трохи мрійник, трохи віє таким романтизмом, але дуже хочеться дійсно від себе зробити хоч щось можливе. Я розумію, що це така велика машина, і я поки що в ній такий невеликий, але все-таки гвинтик, на кому щось ще вже тримається. І дуже хочеться все ж таки дійсно зробити від себе, щоб не було соромно перед людьми, що коли всі будують державу, ти там десь осторонь, і я розумію, що люди, які будують державу в Фейсбуці, вони такі, вони дуже потужні люди, от, а
вийти і зробити якесь для себе рішення, прийняти, і намагатися крокувати вперед, ознайомитися і вчитися на очах людей, це дуже складно. Але я і це пройду і буду намагатися зробити від себе все важливе. А що там буде через 10 років, через 20? Хай Бог милує тільки одне, хай там буде все добре. І, будь ласка, декілька побажань нашим слухачам. Ми на такій території живемо. Прифронтовій. Прифронтовій, так, у прифронтовій зоні. Думаю, їм важливо почути слова підтримки. Так, я хочу звернутися до всіх вас, і я розумію, що зараз дуже складні часи, і я не хочу бути як усі і казати вам якісь стандартні речі і бути популістом. Я хочу від душі вам сказати, тримайтеся і тримайте оборону до кінця, не бійтеся нічого. Крім вашої держави, у вас нічого не буде в житті, тому куди б ви не поїхали, до Польщі, до Іспанії, ви ніколи там не будете своїми. Ваша земля, і вона належить вам. Тому боріться за неї, йдіть, крокуйте вперед. Вимагайте від влади все на те, що ви заслуговуєте. Хай Бог вас охороняє, Янгол охоронець завжди буде поруч. І саме головне, чуйте один одного, любіть та поважайте один одного. І не вирішуйте конфлікти драками, а вмійте домовлятися і вирішувати питання розмовою і спілкуванням. Це дуже головне. А я обіцяю, що я від себе зроблю все можливе, все, що я можу. Головне, звертайтеся, говоріть, що вам не вистачає. Я буду робити все від себе залежне. І знаєте, що я у вас є. Тому бережіть себе, бережіть свої сім'ї. І ще раз, хай Господь Бог вас оберігає. Дякую вам, Анастасія, за візит. Бажаю вам натхнення, життєвих сил, душевного спокою, підтримки близьких і успіху в усіх ваших починаннях. До нових зустрічей. Я вам дуже дякую за запрошення. Дякую. Гарного вам дня. Друзі, а я нагадую, гостею у студії радіо 49 «Паралель» була українська співачка, громадська діяч, заслужена артистка України Анастасія Приходько. Людина в житті не може бути сама. Вона завжди шукає і шукає того, з ким їй бути. Але не завжди ми знаходимо саме ту людину. Або закохуємося в того, з ким ніколи не будемо. Така історія є і в мене. Саме той, хто мені треба, не зі мною, а серце просить неба, запалю світло в кімнаті, бо сьогодні темно. Мені спати, бо саме той в голові малює ту любов, на яку я так полюю, але вже зрозумію, я піду і не залишу сліду, бо саме той, саме той, саме той, саме той, хто мені треба, не зі мною. Не зі мною, а серце просить неба. Саме той, хто душі так б'ється, жити не дає, крає моє серце, але воно більше не може.